На вулиці Нікольській близько 10 вантажівок та трактор зайняли одну смугу дороги. Це транспорт фермерів. Біля податкової розмістили бочки, каністр, вогнегасник та автомобільні шини. Ціль нашого приїзду до податкової. Всі ви знаєте скандальний закон про обіг палива, яким практично кожного фермера зробили злочинцем. Ми проти цього, бо ось, як бачите, ось на бочці стоїть каністра солярки. За неї штраф, за те, що її набрав, 500 тисяч гривень. Щоб ви розуміли тупість закону, який був прийнятий. Руслан Нерода – підприємець та агроблогер. Чоловік – один з тих, хто отримав штраф у 500 тисяч гривень. Каже, сума значна. Так, я також отримав штраф 500 тисяч гривень за те, що на 3 місяці пізніше оформив цю ліцензію. Я був тією людиною, яка записувала відео, як отримати ліцензію, і розповідав всім, що виходьте з тені, не забудьте оформити ліцензію. То, ну, це, тому ми тут. Якщо воно не відмотається назад, то ми будемо судитись, ми будемо писати заперечення і так далі, і так далі. Але якщо поставлена команда збирати гроші, то я сумніваюся, що це у нас вийде. До підприємців вийшов Дмитро Прокоф'єв, виконуючий обов'язки начальника управління Миколаївської податкової служби. Я хочу зрозуміти ваші всі побажання, ваші требування. Побажання буде, це перше, наложення мораторію на штрафи до зміни законодавства. 500 тисяч гривень штрафу, так. Це драконовський штраф, це прибиває фермера. Зараз ввели закон про землю. Да? І літом він вступає в силу. За які гроші фермер дивіться, буде купляти? Ви на сьогоднішній день всі отримали ліцензії ці? У нас є ліцензії. Є ліцензії. Не всі. А чому? У вас було півтора року. А чому нас не повідомили? Близько 1400 ліцензій по регіону вже видано, каже Дмитро Прокоф'єв. Серед миколаївських фермерів штраф отримали 10 людей. Ліцензія коштує 780 гривень на рік. І якщо раніше був дуже складний пакет документів, то зараз тільки заява та платіжка на 780 гривень, а штраф 500 тисяч. І три рази переносили цей термін, три рази переносився, і півтора роки було, щоб цю ліцензію отримати. Хто її не отримав, зараз отримує штрафи. Ця брехня вже дістала. Розумієте? І цей закон дістав. Ось ось стоїть, шановний пане податківець, воно 20 літрів солярки я набрав з бака, на який вже отримав ліцензію. Прошу, випишіть, я порушив закон, я визнаю, випишіть на мене 500 тисяч гривень штрафа. Так у вас, ви ж вже отримали штраф. Ні, 500 тисяч гривень. Це незаконне зберігання, бо незаконним зберіганням є будь-який об'єм, який зберігається без ліцензії, не в баків, більше 5 літрів, а 5 літрів тільки, якщо вони розфасовані на заводі-виробнику. Під час акції під стіни податкової під'їхав трактор. Поліцейські склали на водія адміністративні матеріали. Аргументують порушенням правил дорожнього руху. Транспортний засіб колісний сільськогосподарської техніки проїхав під дорожні знаки. Проїзд великовантажним транспортним засобом заборонено. Відповідальність за дане правопорушення 255 гривень відповідно до правил дорожнього руху. На даний момент патрульні поліцейські займаються складанням адміністративних матеріалів. Це єдине порушення, яке було зафіксоване поліцією під час акції. Учасники планують писати колективне оскарження виписаних штрафів та вимагають, аби влада скасувала законопроєкт. Хочемо дати наш податковий місяць. Для чого? Ті штрафи, які вже виписані. Я прошу тих, кому виписали штрафи, зв'язатися з ініціативною групою. Ми скинемо. Ви всі знаєте, що протягом 30 днів штрафи можна обжалувати в Києві, тобто в податковій. Це організація, яка стоїть вище над нашою обласною податковою. Після цього дається один рік для того, щоб через суд цей штраф відбити. Не вірте пану податківцю, ці штрафи відбиваються. Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.